24-річний чоловік, який дістав поранення внаслідок ракетного удару по Запоріжжю 8 січня, перебуває в реанімації у важкому стані. Він переніс ампутацію кисті. Про це розповів Суспільному заступник директора з хірургічної допомоги медзакладу Олег Великий. На чоловіка чекає кілька пластичних операцій та протезування руки, а після – довготривала реабілітація. Травми щелепно лисової ділянки, травма з кінцівки, ну, черепно-мозкова травма. От перший же день там треба було пластичну операцію робити первинно, йому ще треба буде робити пластичні операції на обличчі. Контакт продуктивний, він недоступний, він тільки виконує там команди самі прості. Тобто ознаки є стану, але він, ну як, з ним контактувати неможливо. Ще рано казати про розумовий остаточний стан. Ми сподіваємося, що буде, ну як, повністю встановиться. Також внаслідок обстрілу дістали поранень ще троє чоловіків та одна жінка. За словами Олега Великого, в них мінно-вибухові травми. Зокрема, струс мозку, розрив барабанних перетинок, щелепно-лицьові та уламкові поранення. Наразі двоє пацієнтів перебувають на амбулаторному лікуванні. Одна людина – в травматологічному відділенні, ще одна переведена до іншого медзакладу.